Доброго вечора. Традиційно у четвер відверта розмова. І для журналістів точно війна стає майже буденним явищем. Ми про неї говоримо кожного дня. Ці сюжети вже стають нецікавими, бо ми показуємо те, що відбувається, показуємо, як люди реагують. І, напевно, в цьому є і небезпека. У суботу та неділю психотерапевти з різних регіонів України зібралися, аби порадитися, як в умовах такого конфлікту знайти порозуміння. Чи їм це вдалося, ми, власне, про це говоритимемо упродовж програми, а на початок я попрошу дати сюжет. Альфред Пріт – чи не найповажніший психіатр у Європі. Він ректор Інституту Зігмунда Фройда у Відні, йому не байдужа Україна. До Львова відомий професор прилетів, аби допомогти українським колегам. Вирішення конфлікту – це завжди діалог. В Україні його вирішувати потрібно перш за все через порозуміння усіх верст населення, Сходу і Заходу. Між собою мають поладнати звичайні люди – лікарі, економісти, а потім політики. Потрібно створити комунікаційну платформу, де не буде образ, а лише діалог. Нинішня ніч для України освічувалася спалахами бомб. Не спали ані військові, ані мирне населення. Психотерапевти вважають, уникнути цього можна було, якби ми були толерантними один до одного. Дійсно, зараз йде капітальний ремонт. І найголовніше, в чому була все время ошибка, і навіть у західних теж була ошибка, неправильно було, що ми краще, ніж інші. І это такая как бы миф, на котором долго держался Советский Союз. Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек, потому что никуда не выезжал, да, здесь, потому что так другой не знаю. Сейчас в действительности хорошо сравнивать, где лучше, где хуже. Это легко делать и давать оценку. Но подняться на более высокий уровень, что нас объединяет с тем, кто мне не нравится. Тому що, якщо мені це не подобається, то є у мене теж. У Луганській та Донецькій області разом близько 5 мільйонів населення. Лише незначна частина покинула свої домівки. Інші щодня ходять на роботу, ведуть дітей до садочків. Щодня їхній стрес тільки зростає. Найбільш вразливі жінки і діти. Саме заради них українські психотерапевти готові їхати у гарячі точки. Не кожен чоловік може дозволити собі обратитися к психологу або мати можливість ходити к психологу в таких діях або психотерапевту. Тому якісь мобільні групи для роботи з населенням могли б бути організовані в даних гарячих точках. На українську конференцію психотерапевтів запросили і колег із Росії. Яків Обухов свої пропозиції почав із вибачення за своїх співвітчизників і президента. Человеческая жизнь – это самая высокая ценность. И мы должны делать все, как психотерапевты, чтобы люди не гибли, кто бы это ни был. И третье – это уважительное отношение к нашим ментальным ценностям. 2 години мозкового штурму – і ось він, план вирішення конфлікту. Весь його зміст вміщається лише у кількох реченнях. Найголовніше – відокремити професійне від громадянського та людського. Якщо, як українці, ми вболіваємо за те, що відбувається у нашій країні, то, як професіонали, не можемо ділити на своїх та чужих. Кожен лікар має свою роботу робити, кожен, хто пече хліб, має добре пекти хліб і далі. А то, що відбувається в війні, то є війна проти людської самоповаги. І тут треба, щоб кожен вмів поважати себе правильно. Ми повинні себе поважати, але і росіяни себе мусять правильно поважати. Своє звернення психіатри надішлють омбудсменові, а також у Європейський суд із прав людини. Копії також отримують всі мас-медіа, великі підприємства та державні установи. Кожен має свою професійну позицію. Аби сьогодні говорити і думати про те, що з нами діється трохи глибше, ніж зазвичай, ми запросили до нашої студії чоловіка, відомого не лише у Львові, але й в Україні. Це президент Української спілки психотерапевтів, 2 роки президент Європейської асоціації психотерапевтів, зав профільної кафедри, головний лікар обласної психотерапевтичної лікарні пан Олександр Фільц. Доброго вечора, пане Олександре. Добрий вечір. Я так була присутня на цій конференції і зараз сюжет услухала. І хочу вас запитати, чи ви вірите, що ваша резолюція може змінити ситуацію в Україні загалом і припинити війну? Та резолюція, яку ви виписали? Ну, перш за все, ми її ще до кінця не сформулювали. Ми її якраз сьогодні, завтра будемо доформульовувати, розійшлемо серед всіх колег, вони будуть доповнення давати. Чи я вірю, що вона допоможе? Ну,
Ну, звісно, що вона не вирішить конфлікту. Це зрозуміло я, але в таких складних ситуаціях багато параметричних, різнопланових. Кожна акція, кожна дія буде мати якесь своє місце важливе, ну, більше або менше. І це є та ситуація, коли вода камінь точить. Ми маємо ситуацію, так би, подібну на камінь, так? Такий моноліт російської, так би, ідеології нинішньої. Він, ну, навряд чи може бути розколотий якоюсь однією акцією або однією дією. Тут потрібна сума різних акцій, сума різних дій, і кожна з них буде додавати і додавати, ну, в загальний кошик, ну, загальної дії. Під час Майдану в одному з інтерв'ю ви сказали, що ситуація не надається до прогнозування. Чи ваша думка змінилася на сьогодні, чи ті умови, в яких ми живемо зараз, також не надаються до прогнозування? Мені здається, що я не говорю так однозначно, що не надаються до прогнозування, але цілком можу погодитися, що можна було би сформулювати іменно ситуація, насправді, не надається до прогнозів. До прогнозів, так? Ну, так, мабуть, що спрогнозувати цю ситуацію дуже важко, бо ті, хто береться прогнозувати, мають таку недостачу дійсної, реальної інформації, що будь-який прогноз буде будуватися на здогадках і на певних таких, ну, гіпотезах, які випливають більше з суб'єктивного бачення світу. Так? От як я бачу, як ви бачите, як хтось бачить, ми можемо зібратися разом, спробувати спрогнозувати разом, але ми не маємо інформації достатньо. Тому ми повинні покладатися на наше більше відчуття, ніж на інформацію. А відчуття в даній ситуації говорить про те, що все, що відбувається, відбувається в такому, я б назвав то, рваному ритмі. То приймається одне рішення, то інше, то третє, то четверте. Нема послідовності. Я маю на увазі все, що відбувається. І наша влада, і тамта влада, і Росія також непередбачені кроки. Для Росії, мабуть, вони передбачені, для нашої влади також. Але в цілому, в сукупності, вони не можуть ніяк скластися в одну якусь таку сітку загальну передбачуваних подій. Це є перше. Але я ще, якщо можна, друге скажу. Я ще хочу сказати, що тут є глибша, мабуть. Проблема є глибша. Мені здається, що світ сьогодні, який є поділений на частину технологічну і частину природнього, він є так переплетений тісно, що і технологічні процеси, технології політичні, політологічні, психологічні, технології і звичайні технології та комп'ютерні, вони настільки втручаються в природні процеси, що світ, в принципі, сьогодні стає мало передбачуваним. І це насторожує. І Україна, мені здається, ми вже говорили, ту ідею ми висловили 3 роки тому, що Україна є таким, знаєте, фокусом дуже багатьох сучасних світових проблем. Нам здається, що це локально, ми так тут. Нам тяжко, але ми зараз стоїмо на варті дуже багатьох сучасних складних процесів, і нам доводиться їх вирішувати. Ви один з небагатьох, хто наважився, коли Владимир Путін мав один з своїх перших виступів щодо України. Ви тоді наважились проаналізувати цей виступ. І здається, якщо я зможу дослівно процитувати, ви говорили, що президент Росії був достатньо розгубленим. Я так розумію, що як фахівець ви і зараз час до часу відстежуєте, що говорить, як громадянин України, що говорить російський президент. Станом на сьогодні, як почувається Путін в вашому баченні? Я можу тільки, очевидно, суб'єктивну точку зору сказати. Путін тоді, коли я коментував, це була ситуація острої фази конфлікту. І Путін тоді приймав, так виглядало, одноосібні рішення. Тоді ще не було загальносвітового контексту цього рішення, тоді тільки ситуація з'ясовувалася в Раді безпеки, в ООН, в Європейському парламенті. Починався тиск. Тоді Путін приймав своє самостійне рішення. І ті самостійні рішення йому не зовсім вдавалися. Це зрозуміло, бо він не передбачав подій на Майдані, що вони так будуть розвиватися, не передбачав втечі, напевно, Януковича, не передбачав наслідків втечі Януковича і так далі.
Далі ситуація змінилася, бо далі включилися в гру дуже серйозні гравці світового, та якби світового масштабу, і йому прийшлося вже тоді рахувати свої певні ходи. І тепер мені здається, що він, ну так якби в силу необхідності прораховувати різні ходи, в силу того, що він же мав час осмислити, мав час подивитися на ситуацію з різних боків, отримав Крим. Він першу, так якби, ну таку перемогу нібито отримав. Хоча це буде, напевно, мені здається, не перемога, а початок кінця. Ну, так якби то всі так говорять. Мені також так здається. Ну але він, тим не менше, він зараз вже не виглядає розгублений. Він розглядає як дуже прагматичний. Такий, ну, можливо, трошки цинічний, знаєте, політик, який прораховує кроки, які йому потрібно зробити для того, щоб втримати Росію в елітно-бізнесовому клубі. Втримати, принаймні. Ну, я думаю, що Путін якось дасть собі раду, але я би хотіла ще вас запитати про тих людей, які довкола нас. Ми з листопада живемо в умовах такої тотальної тривоги. Ми не знаємо, що буде завтра, ми не можемо нічого спрогнозувати. І це вже так більш ніж півроку, тобто це вже ближче, ми наближаємося до року. Чи може середньостатистична, пересічна людина витримати таку навалу, такої інформаційної агресії, тривоги і нерозуміння, що діється? Ну, історія, історія людства показує, що люди є настільки пластичні, природні істоти, якщо би так можна сказати, так? Що можуть адаптуватися до, навіть, здавалося б, абсолютно кошмарних ситуацій. Так? Ну, наприклад, до концтаборів, до лагерів в Радянському Союзі, чи до тривалих війн, там, 30-літня, 100-літня війна. Якось людина адаптується, але це означає, що ця адаптація відбувається за рахунок ну, витіснення, або, можна так простіше сказати, приглушення певних переживань. Бо я ж не можу щодня так остро переживати таку катастрофу. Значить, я мушу якось собі то укласти в своїй голові, що так, я якісь раціональні аргументи взяти, що ну буде так, потім буде так. Я маю надію на те-то, те-то, або немає надії. Якщо немає надії, то виїжджаю в якусь іншу країну, за кордон, чи як маю надію, живу тут. Тобто є, відбувається процес адаптації. Але цей процес адаптації, ще раз хочу сказати, є коштом втрати дуже таких ну, тонких переживань. Можна було так сказати, що переживання людини в тій ситуації і позиції по відношенню до життя трошки так би спрощуються, якщо не сказати, огрублюються. Огрублюються. Ну, не до того, щоб думати зараз дуже про поезію, так? Можна в якийсь момент подумати, але не до того. А поезія, музика, література, дискусії, добрі дискусії з товаришами, ну, почуття позитивні, вони роблять палітру життя дуже такою, знаєте, об'ємною. Ця палітра звузилася зараз. І ми всі, як суспільство, живемо в такій ситуації, так би, звуженої палітри переживань. А як бути з тим, ви говорили про толерантність на конференції, що, наприклад, навіть не має права людина висловити свою думку і покритикувати якісь речі, які відбуваються у владі, що стосуються війни, або мама, яка не хоче пускати сина в зону АТО, навіть не має права про це говорити. Чи боєць батальйону Львів не має права покинути полігон, бо його одразу ж називають зрадником, навішують ярлики і так далі. І в цей період це все загострюється. Тобто оціночних суджень один щодо одного стає все більше і більше. Як бути з тим? Ну так, стає щораз більше, бо ситуація, ця ситуація, вона називається гібридна війна, не випадково, так? Тобто застосовуються різні методи війни, чистої війни нема. І оскільки та ситуація є дуже специфічна, вона побудована майже вся ситуація на такій тотальній неправді. І та неправда наростає. Якби ми могли сказати, що конфлікт між Україною і Росією, між Україною там частинами Росії, поступово приводить до з'ясування того, що відбувається, якось, ну, хоча б часткове з'ясування правдивих речей. Нам би ставало легше, так? Ми би знали, ну, на щось ми можемо опиратися. Ну, ви ж самі розумієте, так, і ми показуємо це, і ми про це говоримо. Правда не з'ясовується, а неправда наростає, щораз більше і більше. Ну, ж не випадково ми зараз говоримо, а ми не знаємо всього, що відбувається в нашому уряді.
А рішення багато приймається, яких ми так якби не маємо прозорості. Так? А люстрації не відбулося, а судді залишилися. А всі урядовці, які були, залишаються при владі. Чому? Може, воно так і мало би бути, але неправда розмножується, так якби, або стає щораз більшою. У мовах війни тому... це називають конфіденційною інформацією. Ні, я розумію. Такою може скористатися опонент чи ворог. Ми не маємо умови війни зараз, ми маємо незрозумілу війну зараз. Ми не маємо оголошеної війни. А чому? Ну, а це не питання до мене. Чому? Бо оголошена війна – це є відкритий конфлікт, який може мати за собою дуже складні наслідки. Напевно, ні ми ще не готові, не хочемо, ні Росія не готова, не хоче, ні Європа не хоче, ні Америка, ніхто не хоче. Тому всі є зацікавлені в тому, що це був конфлікт такої гібридної війни, не відкритого протистояння, бо може початися Третя світова війна. Ну так всі говорять. При відносно оціночних суджень. В ситуації неправди трудно говорити про якісь, фактичні судження, так? Ми можемо тільки суб'єктивно висловлювати своє ставлення до того, що відбувається, а це, як правило, є оціночні судження. Тому оціночних суджень стає щораз більше. Але про те, що ми говорили на конференції, ми сказали, що одна з точно з недобрих моментів нинішньої ситуації є те, що будь-який професіонал, не йдеться про психотерапевтів тільки, політик, політолог, економіст, фінансист, військовий, міліцейський працівник і так далі, повинні професійні обов'язки виконувати належним чином, а свою громадянську позицію вони повинні відділити від професійної. Це дуже є непросто, але в добре так би, організованих, цивілізованих суспільствах так і є. Тоді ми не будемо мати ситуацію, що я професійні свої речі ставлю підпорядковую свої громадянські позиції, починаю сьогодні діяти так, а завтра інакше. А як буде з поділом на схід і захід, який ще більше загострюється в умовах цієї війни? України мається на увазі, схід і захід, так? Чи так, світу, схід Україна, і захід? Україна. Світ і захід, знаєте, тут я, якщо можна, я все-таки згадаю то слово ідентичність, бо воно обговорюється сьогодні на кожному кроці, так? Схід і Захід, і ми це сказали на конференції. Сьогодні Схід України, Захід України, чи не Схід України, вся решта України, я би не сказав тільки Захід. І Росія – це є три різних на сьогоднішній день ідентичності. Це є не пусте слово, тому що ідентичність для людей, для великої маси людей – це є центральна ідея, якої вони притримуються в своєму дальшому житті. Хто я є, ким я хочу бути? Хто я є, ким я хочу бути, або яка ми країна, куди ми йдемо. 82% чи може вже більше росіян підтримують політику Путіна, а політика Путіна задекларована – Велика Росія, так? Або імперська Росія. Зрозуміло, ідентичність нинішніх росіян – це є Велика Росія, яка домінує… А нинішніх українців? Нинішніх українців, в то, що ми говоримо, Україна, яка віддала голоси Порошенку – це є європейська, сильна європейська держава. Бажано з самостійною політикою. Це є така ідентичність на сьогоднішній день. Ідентичність східних тих так званих республік – це є повернення до Радянського Союзу. Навіть назву вони вже запропонували – Союз Республік. Так? Тобто це ідентичність радянська. Тих три ідентичності немає жодної точки перетину між собою. Жодної. Вони різновекторні. Тобто якби три вектори в різні боки. Тобто війна триватиме вічно? Тобто ні. Спробувати вести переговори, то, що, до речі, робить, що намагається, і ми робимо, там, і росіяни пробують ніби декларувати, погодити ці три ідентичності або говорити на платформі цих ідентичностей є неможливо. Бо росіяни все одно будуть говорити, що вони великоросійські, російські імперія, ми будемо говорити, що ми в Європі, а там ті будуть говорити, що вони хочуть самостійної радянської республіки. Предмету дискусії нема. І ми тому сказали на конференції, ми думаємо, що тут треба би було дуже серйозно подумати також над тим, що конфлікт насправді розгорається або розгортається сьогодні на тлі зовсім інших цінностей. Порушень, ми сказали, порушень прав людини як таких. Тут йдеться про зовсім інше. Про те, що фундаментально порушуються певні права людини, про що було сказано з самого початку конфлікту. Путін порушив міжнародні угоди. Значить, порушив конвенцію прав людини, закладену ще ООН, так, в 48-му році, де не можна фундаментальні права людини порушувати. А це було порушено.
маскується це зовсім такими простими речами, ідентичностями, а ситуація є значно складніша. Але терорист чи сепаратист, коли будуть зачищати території, теж може сказати, що порушуються його права? Ясно, що так. Людина. А в тому то й проблема. Розумієте, складність проблеми, яка не до кінця осмислена, і яку ми підняли на конференції, вона в тому то й заключається, що вони будуть говорити, що порушуються їх права. Вони будуть це говорити. І я приїхав зараз, знаєте, я був в Австрії останні пару днів, у мене є дуже добрий товариш, дуже добрий такий, ну, він кришталево чесна людина є, як на мене. Ну, є такий на світі. Він завжди дуже толерантно відносився до України, був тут багато разів. Я його питаю, ну, скажи мені, як ви бачите з боку Австрії? Він каже, ви розумієте, я тобі чесно, він мені каже, скажу, неправду говорять і одні, і другі, і ви, і вони. Я кажу, як ти можеш так сказати? Він каже, тому що я так бачу. І от вам точка зору європейця, який дуже толерантний до нас, який був у Львові багато. Тобто, якщо вони, терористи, будуть говорити, що порушуються також їх права, бо вони на щось мають право, то невідомо, як в кінці кінців скаже Європа під тиском російської пропаганди. Раптом вони можуть сказати, ну так, в якому сенсі порушується. От в чому трудність проблеми є. Пане професоре, коли все так ненадійно, коли нічого спрогнозувати не можна, коли немає довіри до влади, немає довіри до армії, і коли і ті, і інші говорять неправду, як бути звичайній маленькій людині? Ми завжди чекаємо від психотерапевтів і психоаналітиків якихось рецептів. Особливо, коли нам дуже тяжко. Ви знаєте, дуже важко дати якийсь рецепт, як бути звичайній маленькій людині. Може, воно буде трошки банально звучати, або глупо навіть звучати, так? Але той рецепт ми пробували також окреслити тим розділенням так би, своєї позиції, ну, життєвої і позиції громадянської. Якщо ми тут, в Західній Україні, так? В Центральній Україні, в тих частинах України, які підтримують Порошенка і підтримують ідею української держави самостійно. Якщо ми почнемо зараз спробуємо все-таки кожний на місці робити то, що необхідно, то, що залежить від мене. Воно ніби пусті слова є, так? Але якщо ми кожен будемо робити більш-менш щиро то, що залежить від мене, а громадянську позицію ми можемо висловлювати тоді як завгодно, але тоді кожен буде робити в своїй точці так би, існування, буде робити щось, яке буде складатися в певну колективну справу. Може тоді з'явитися відчуття якоїсь, скажімо, ну, більш-менш надійності того, що відбувається. Бо я повинен вам сказати таку просту річ. То, що ми слухаємо весь час телебачення, то, що ми весь час переживаємо, то, що ми зранку до вечора включаємо телебачення, тільки слухаємо, що сталося. Соціальні мережі читаємо, не досипаємо, не допрацьовуємо. Я на роботі то бачу серед колег, серед всіх. Всі говорять, я не маю часу працювати. Я не маю часу робити свої справи. Мені то забирає багато енергії, часу і тривог. Я не можу робити всього. І в результаті ми щораз менше і менше і менше докладаємося до того, щоб держава могла функціонувати і існувати. Ось в чому також проблема. І я можу також сказати, що на це є велика надія того, хто проти нас воює. Це є так би прихована. На нашу розбалансованість. Да, це є прихована ідея всієї акції, цієї тривалої. Тобто смисл її, я бачу, дуже простий. Нема сенсу росіянам підтримувати дуже незалежні республіки східні. Для чого вони їм? Нема сенсу їх інтегрувати в Росію. Для чого вони їм? Є сенс тільки утримувати той конфлікт якомога довше в надії на те, що, власне, ми з вами говоримо зараз. Що люди будуть щораз більше і більше розбалансовуватися, переживати, бути в тривозі, робити оціночні судження. А оціночні судження – це є дорога до конфлікту, бо я так думаю, ви так думаєте, ми ніколи не погодимося сваритися. І Україна почне щораз більше і більше розбалансовуватися, перестане просто господарювати. І тоді нічого не треба буде робити. Я тоді конкретизую, які я мала на увазі верстви населення. Як бути з дітьми, які сидять біля батьків, батьки не відходять від телевізора, і дитина не завжди розуміє, що діється, і теж боїться. Потім в школі діти бавляться в терористів і в сепаратистів і так далі. Як батькам пояснити, що діється в країні? Також рецепт однозначно дати дуже важко, бо є різні сім'ї, але батьки, ну, принаймні, якщо б можна було якусь таку
загальний лозунг для батьків сказати, або загальну позицію випрацювати. Я думаю, що батьки не можуть точно говорити дітям неправди. Тому що ми, я ще раз говорю, ми живемо зараз в ситуації тотальної неправди. Діти відчувають неправду значно краще, ніж ми дорослі. Вони не мають тих, так, якби, тих багатьох фільтрів, які закривають правду. Вони безпосередніше бачать. Значить, неправду їм не можна говорити. Тобто їм не можна говорити, що нічого не сталося. Їм треба сказати, так, Україна зараз є в трудний час, ми маємо дуже серйозний конфлікт, але ми тому повинні ще більше бути разом, і, ну, як в нас у Львові кажуть, триматися купи. Так? І це дуже важливо. Тобто треба буде більше з дітьми, більше їм пояснювати і відноситися до них, ну, я би сказав так, трошки по-дорослішому. Старатися їм багато неправди не говорити. Так, казати, так, є трудна ситуація. Ще є одна частина населення – це ті люди, які були в зоні АТО, це військові, або ті родини, де, не дай Боже, хтось загинув і не вернувся. Як бути їм? Ну, стільки рецептів на одну розмову. Мені так дуже важко, як стільки рецептів. Добрий фахівець. Да. Стільки рецептів на одну розмову. Тому я знаю, що у вас точно є якась думка з того приводу. Знаєте, ті, що були, напевно, в зоні АТО, які воювали, які зазнали подій, вони силою необхідності, навіть чи ми будемо хотіти того чи ні, вони сформують таку, ну, соціальну групу, яка називається комбатанти, так? Тобто співвояки, комбатанти. Це є завжди, коли є така ситуація, вони створюють такі організації психологічно неухильно. Тож вони будуть щораз більше об'єднуватися і вони будуть створювати певний з часом, якщо затягнеться ситуація, скажімо, ще на рік, так? То вони будуть створювати дуже серйозний соціальний тиск на уряд, на все, що відбувається. Може, навіть самоорганізуються до якоїсь такої параполітичної сили. Політичної – ні, параполітичної – так. Як це було з афганцями, наприклад, з в'єтнамськими вояками в Америці і так далі. Друге – те, що вони, багато з них будуть страждати від таких серйозних стресів, то, що ми називаємо посттравматичний стресовий розлад. Їм треба буде надавати адекватну допомогу. Ну, і слава Богу, ми вже так якби знаємо, що в тих ситуаціях робити. Ми маємо добрі техніки психотерапевтичні, як з цим працювати. Коротко, Олександр Олесович. Так, що ще? І на завершення, бо ми вже завершуємо програму. Це запитання вже вам ставив мій колега, воно мені дуже сподобалося, я його скопіюю, але він ставив його раніше, я хочу поставити його сьогодні. Чи витримає це все Україна? Мене особисто сумнівів нема. Мене особисто сумнівів нема, тому що поруч з тим, що так відбувається все, стався ще один надзвичайно важливий момент. Це є момент консолідації України не навколо навіть ідентичності, не навколо навіть цінностей і гідності, а навколо ідеї, яка ще сама по собі не є озвучена. Тобто консолідація відбулася, очевидно, що вона відбувається в масовому масштабі тільки навколо ідеї. А це означає, що ідея для консолідації точно є, ми ще її не назвали. От чому я є оптиміст. Прийде час, якийсь молодий хлопець вийде на сцену і скаже, ось вона та ідея, і вона тоді відразу моментально спрацює. А хто то буде, я не знаю. Дай Бог, я вам дякую за розмову. Тримаємося купи. Сьогодні це прозвучало, і я думаю, що це можливо, найважливіше, що нам треба сьогодні робити і працювати. Багато і тяжко. Це точно можливо. До наступного четверга, до наступної відвертої розмови.